Напередодні 9 травня представники Мирноградської міської організації політичної партії «Наш край» завітали до ветеранів із щирими поздоровленнями та подарунками. Вже традиційно щомісяця ветеранам Мирнограда, як і ветеранам Покровська, представники нашого краю привозять продуктові набори, разом з якими дарують свою увагу та турботу, вислуховують проблеми і допомагають у їх вирішенні. Организация политической партии «Наш край» всегда оказывает внимание ветеранам. И сегодня этот день не исключение. Мы решили поздравить ветеранов с этим великим днем. Пожелать им крепкого здоровья, пожелать им мирного неба над головой. Внимание мы оказываем не только в такие дни. Мы ежемесячно проводим такие акции, ездим к людям, оказываем им посильную помощь. Ну, уделяем внимание, выслушиваем проблемы, которые у них присутствуют, и по мере возможности мы пытаемся их решить. Цього разу перше поздоровлення приймала ветеран війни Антоніна Демидівна Скрипник. Жінці виповнилося 94 роки. Проте вона пам'ятає, як зараз, ті страшні часи, коли 17-річною дівчиною виносила з поля бою поранених бійців. І сльозами на очах згадує і військового, який ціною власного життя врятував її від смерті. Спочатку страшно, а потім вже привикла. Я нічого не боялася. Стріляють, ну і пусть стріляють, мене не попадуть. Там був ранений один, от я вспомнила. Я его подхватила. Ну, он, конечно, помог мне, облокотился на мои плечи. Что ж вы думаете? А тут как бы бухнуло, присыпало меня и его. Он на меня упал, а я под низом. Что ж вы думаете? Он погиб, а я осталась жива, только контужена. Після війни Антоніна Демидівна 50 років пропрацювала вчителем. Сьогодні ветеран війни дуже вдячна за допомогу та увагу. Мене не забувають, мені завжди допомагають і підтримують. Благодарю за все, за все. Внимання в мене ко мені особливе. Завітали з подарунками і до полковника Рогач Петра Дмитровича. Цього вересня йому виповниться 91 рік. Поздравляю вас с праздником, с наступающим. Желаю вам крепкого здоровья, терпения, мирного неба над головой. Хочется поблагодарить вас за то, что вы сделали для нас. Это останется в нашей памяти навсегда. Точно так, я думаю, как и у вашей, это забыть невозможно. Большое вам спасибо. Незважаючи на такий поважний вік, чоловік читає вірші без окулярів. Це я такий удатний лише ззовні. Проте не завжди може це мені. І хоч життя проходить з кожним роком, я ще тримаю з друзями зв'язок. Для гостей урочисто надягає воєнну форму з численними медалями та нагородами. І з радістю показує світлини тих часів та зі сльозами на очах згадує про товаришів по службі, яких вже не залишилося в живих. То саме печальне, що остався із всіх тільки я один. Нікого вже нету. Це в мене родні братів, а нет нікого. Накануне праздника. День Победы. Хочется поздравить всех ветеранов, пожелать им крепкого здоровья. День Победы, как принято называть это праздник, со слезами на глазах. К великому сожалению, этих людей становится все меньше с каждым годом. Чей героический подвиг, я надеюсь, останется в памяти всех нас. Хочется отметить, что это не одиночный визит. Мы проведем их постоянно, узнаем о их проблемах, стараемся решить их проблемы, уделяем внимание, заботу. Им очень приятно. Ждут нас с нетерпением, со слезами на глазах, рады. Для меня День Победы тоже особенный, так как в 43-м году во время форсирования Днепра в Запорожской области, в Мелитопольском районе, погиб мой прадед. Сам он из Гродовки, его фамилия запечатлена на братской могиле. Очень приятно, что в нашем городе есть еще люди, которыми мы можем гордиться, и мы должны научить наших детей равняться на этих людей. В этот день хотелось пожелать всем ветеранам, которых осталось уже совсем немного, пожелать им крепкого здоровья, пожелать им мирного неба і поблагодарити їх за все, що вони зробили для нас.
Мало пам'ятати, потрібно піклуватися, говорять представники нашого краю. І дійсно, ми всі в неоплатному боргу перед цими, без перебільшення, героїчними людьми, які свого часу зберегли для нас батьківщину, відстояли мир і врятували світ від фашистської навали, жертвували своїм життям заради того, щоб ми з вами народились у вільній країні. Саме тому гості сьогодні особливо наголошують, проявляти свою турботу про ветеранів Другої світової війни для них не лише приємно, а й почесно.